грають. Аналітики кажуть, що Наві повинні перемогти. Ну, то на хайпі просто, я тобі так скажу. На хайпі? Ну... А от уяви собі, щоб вони сказали, що Наві тут мають програти. Що б вони в чаті б тоді читали? Ну... Ти просто усвідомлюєш собі цей рівень комунікації? Тому, коли ти на Наві в аналітиці, ти вимушений казати, що Наві чемпіони, що Наві переможуть. Ну, тобто це не об'єктивно. Згоден. Але ти, мені... от, а от ти як вважаєш? Хто тут виграє? Дивись, драфт мені більше подобається в Наві. Якщо отак подивитись, що тут алхімії, який може швидкий сільвер який зібрати, там проти Брісла пограти. Так, є Морф, але він проти Вайпера грає, в нього прям, ну, фрілайну не буде. Тому по драфту мені більше подобаються Наві. Але я не впевнений, що повернення Пупея – це прям такий буст, який їм зараз треба. Там я не... Ну, а скільки Пупій останнім часом грав в Доту? Ну, трошки грав. Ну, ти неправильно ставиш питання. Треба питати, скільки він вигравав в Доту, а не скільки грав. Грав багато, вигравав не дуже багато. Тут, ну, нічого не поробиш. Але це капітан, який дуже потрібен Наві. Наві завжди бракує лідера ігрового, бо не вивозять молоді. А тут ще й об'єднання фіналістів The International. Зайця і Пупея, комунікація на належному рівні, вони створюють синергію неймовірну. І зараз Наві заграють з новою силою. Але ж питання, чи це надовго. Таке питання завжди воно буде стояти, бо Пупей вже анонсував, що Secret повернуться, що все буде, тому це вояж має бути недовготривалим. Там я бачив Twitter Secret, і вони кажуть, Пупей пішов на сайт-квест. Так. А мабуть, це секрет були сайт-квестом? Ну, дуже довгі такі. Пішов на сайт-квест, не повернувся на мейн цепочку і зараз от... Коли сайт-квест цікавіший за основну... Ну так, таке ж буває. Ну, за основну лінію квестів, таке буває. Знайшов собі сайт-квест. Так, а як тебе... Ось, все, будеш тебе брати учніше в мене. Бум, зачепили його! Так, ми казали, що в Марфа тут буде не зовсім... Ну так, на першій хвилині форстав або Огр сів тотем оцей, щоб стрибнути одразу і, ну, непогано. Ну, взагалі, чесно кажучи, я не очікував, що тут має помирати прям Вайпер. Я думав, що лінія буде трошки... І не повинен був. Не повинен був би, так. Ну, бачиш, видалі, щоб Заєць при таких атаках якось підштовхував суперників когами, якось заважав їм добити цього Вайпера. Але тут сталося не так, як гадалося. Десь коги були використані до того, і атака була успішною. Взагалі, раніше, колись. Напевно, зараз ця ситуація вже змінилася. Тут я не експерт. Але колись раніше Вайпер бив Морфа на лінії. І дуже сильно бив. Але раніше і Вайпер був сильнішим на лінії, ніж зараз. Пупей свій фраг робить знизу. Тим часом тут теж лінія працює. Пупей, Юраї. Цю комбінацію гравців теж дуже цікаво побачити разом. Саме як взаємодію їхню. Побачити, наскільки ліпше стане лейнінг для Юраї. Або, можливо, гірше. Можливо, Пупей буде допомагати самому Юрагі, коли там треба десь, я не знаю, обережно. А що з ластхітом, як в мене? Я також само ластхічу! Все, ти... Він жодного кріпа не добив! Я чекаю дзвінка від Наві. Вітаю, Півнаві. Ну, а гірше не буде, якщо так ластхітити на алхіміки. Ну, я все те ж саме заграю. І Пупей зараз сидить, а він же не бачить, скоріш за все, ластхіти, але він сидить такий Ну, він відчуває. Нічого не змінилось з часом. Знаєш, він може побачити, коли відкриє інвентар свого тіммейта в якийсь момент, такий, А там не Радіанс, да? Так, там не Радіанс, там навіть не якісь стартові артефакти. Знову на Пума, щоповий в формі, не буде, а там він не грає. А буде ще хочати зайця? От знаєш, не найкращі коги були. Бо всі закриті в тих когах виявилися. Ну, погано, просто погано. Ти знаєш, Вайпер взагалі ж герой, якого ти не хочеш пікати. Ну, тому що він темп втрачає дуже швидко. Він і якщо, ну, спочатку гри він хоча б щось робить, а потім не це просто булка. Але коли він взагалі нічого не робить спочатку, а ще й помирає двічі на лінії, то цей герой взагалі втрачає будь-який сенс. Виходить, що так. Дійсно, поки що цей вибір не на користь Наві. Вайпер завжди непогано проти Брістлбека працює, тому що він може просто ультимейт натиснути в нього, і це вже брейк. Так, це гарно. Але якщо це твоя трійка, ти чекаєш трохи більше від нього, ніж просто брейк натиснути. Тому що просто брейк можна і сільвером зробити, який ти на алхіміки збереш. Як гарно. Ця орба літає.
Ну, але снайпер – це снайпер. Ну, я не знаю, снайпер – це просто класика нинішньої доти. Береш його в мід на перший пік, ніхто нічого з ним зробити не може. Стоїш просто фріфармиш, 21 на 8, суперника б'єш, пак не добирає крипів. Жахливо, жахливо. Хто тут сказав, що він якось грав на снайпері проти Лондруїда, і він програв за 12 хвилин? Це питання до Тотуса чи до снайпера? Пу-пу-пу, тут важко сказати, тому що, ну, оцінювати рівень свого тіммейта не хочеться негативно. Ну, спробуємо знайти подібний момент в цьому. Наступна, ну, гра пішла швидко. Але з іншого боку, Лондруїд теж імба патчу, тому тут справедливо. Імба на імбу, якась імба має перемагати. Ну, цього разу переміг Лондруїд, так буває. Але дійсно сказати, що там, напевно, серед небагатьох героїв, хто може хоч якось там полейнити більш-менш, напевно, Лондруїд може підійти. Хоча я не певен. Хоча я не певен в цьому. Можливо, просто не пішло. Таке теж буває. Так, трошки заспокоїлася ситуація на верхній лінії. По кріпстату, насправді, у Вайпера все непогано було, коли він помирав. Краще в Марфа, тут ще й вбивство додаткове є. Ні, ну давай так, тут ми вже з тобою не можемо оцінювати, що він там переграє Морфа. Ми можемо оцінювати, чи сам він щось отримує на цій лінії, тому що дійсно дві смерті, і треба хоча б його кріпстат якийсь позитивно оцінювати, бо він хоч щось-то фармить. Є добивання, не показуйте Віктору. Нормально, нормально, нормально. Зараз... Я все бачу. Ай. Нормально, цього не динають Альберка, такі нам потрібні. Ой, а він кушечку обрав на четвертому вже. Чи в агресію пограти? Тут, мабуть, якийсь теліпорт треба зробити. Він є від клока, але вони не встигаються. Хоча... А підштовхнули. І відштовхнули. А, та ні, все. Треба вийти. Це чесний герой цей Тускар. Чому? Ну, один печиво дає, інший при спорі бігли. Чи й шардами закриває. Неможливо грати. Ну, сам вони таких приходить. Обрали собі. Ну так, імба на імбу. Розмін чесний. Що тут Ван Джей планує? Незрозуміло. Хотів, напевно, там прогріти під руну якусь або щось таке, хоча руна вже давно була отримана. В центрі. Шукає там Опс, не знаходить, здається. Пейпор захоплює Віжен. Чи знайде тут, до речі, обсервер? Та знайде. Краєчком цей центрі до Опса дістав. Майже четвертого рівня вже стільки фул. А зараз ще й руну досвіду буде. Може брати Вайпер, тут намагається якось... Якщо вони хочуть. Він дістав! Він дістав! Шарди будуть? Будуть шарди. Яка жесть! Так вони і зайця в'ють скрип. А ні, почекай, тут снайпер вирішив все ж допомогти цьому лайну. Тому, це важливо, тому що сьома хвилина, треба досвід. Треба досвід забрати. Руну треба забрати. І там битрайдер знизу може забрати! Бейбек! А він не встигає! Він не встигає! Встигає! І забирає! Боже, що за жесть. Байбек, щоб руну забрати, ну, воно того варте, напевно. Напевно, але це не точно. Пупія бачить, варт поставили, він робить телепорт, чи встигне, чи ні. Пупій встигає! Встигне, там стовболу немає. Байбек, щоб руну забрати. Це жесть. Ну, а скільки в нього там зараз байбек коштує? Небагато. Ні, але і грошей в нього небагато. Та дійсно, це ти по суті заплатив за експу зараз. От просто по факту ти заплатив за свій рівень. І це, напевно, норм. О-о-о-о! Камбек! А от і бум зайцем повертаються на лінію і знищують Морфа. Чудово. Стабілізуємо Вайпера. Подивись на кріпстат снайпера! 45 на 13! Жесть! А як проти цього грати? Здавайся, дій з рушницею переміг. Ну зараз побачимо, це ще реалізувати треба. Мені більше алхімік подобається, що в нього все гарно також. Там стаки, звісно, трохи нейтральних кріп. Слухай, тут алхімік. Алхімік, я ж кажу, що його там пішло, і Рейдінс, мабуть, буде швидко. Тобто Пупія вже так не спрацює, та що він подивиться в інвентарі, щось не те. Альберка помиратиме. Помиратимеш? Ще одна шарка. Так. Те, що вони так Брістлбека зупиняють, це дуже гарно. Тому що Брістл, він такий герой темповий. Йому треба перший нетворк робити в бійку. Так що, ну, навіть все чудово. Ну, поки що так. Перевага не... Ну, небагато переваги, якщо подивитись на нетворси. Хоча з алхіміком грають, але... Вона є. Слухай, початок був такий собі. Санкті цікаво. Хоче робити... Мана Дрейн собі, мана Бёрн буде брати Diffusal Blade. Проти Морфа, проти Брістла це може працювати непогано, дійсно. Мани цим героям часто густо та бракує.
Зараз, правда, самому снайперу покемани бракує. Брумхендл з'являється, додатково шкода ще. Фарм буде серйознішим. Ну, попій не квапиться, якісь там смики брати. Снайпер не те, щоб дуже хотів гангати, швидше. Ні, він портами. Зовсім не хоче. Йому краще від дефу пограти, якщо хтось пішов до вежі. Він ТП натиснув, фраки зробив. Обережно грає Вайпер, поки що не бачить Тускара. Відчуваю, що в будь-який момент на нього можуть почати нападівку. Так, шостого ще у Вайпера немає. Заєць має прикривати. Тут все окей, можна повернутися до фарму. Трикутник, ми пам'ятаємо, що два блоки зробив Пупей, туди забіг, та? Заблокував ніби великий кемп, заблокував еншентів, перевірив, що там у суперника. Ну і дійсно ситуація для Наві більш ніж комфортна. Такими темпами скоро побачимо Radiant. Хвилина так 11-12, Radiant має бути готов. 10-та хвилина, руни активні, збирає Заєць, інвіз. Ну і піде зараз на розвідку, але Сентрі поставив Пантом'єм одразу. Заєць зустрінеться з ним. Побачив, можна кугі натиснути, але все одно сноуболом, скоріш за все. Розумієш, там Вайпер не може без того, щоб себе спалити, пройти. Він крипів добивав, він не міг там одразу побігти у бік Пантом'єма. Та й Пантом'єм має все розуміти, бо всі ж знали, що руна у зайця. А Морфі, так розумію, вирішив, що він на лайн вже не повертається, він вже в лісі. Просто стоїть. Так, мабуть, туди спушити? Мабуть, треба. Не знаю. Питання гарне. Ну, бачиш, Зайс пробігав, у нього жовтий рівень є, але ніякої агресії ми не помітили. Тут деблокували, здається, свій кемп нейтралів, але стаків то не буде. Треба чекати, поки хоча б один кемп з'явиться. Брістлбек без стаків, він не такий небезпечний, скажімо. Слухай, так. Слухай, якщо подивитись на нетворця, алхіміка на тисячу більше, ніж в морфа. Ну, чудово. Не можу казати, що це розгром якийсь від алхіміка. А зараз же ти трошки менше все одно фармиш, ніж колись. Тобто ти зараз трошки повільніше набираєш, але як розженешся потім, я думаю, що десь хвилина 15-17, ми побачимо ключовий епізод, наскільки буде розрив. І чи буде він? Але Морф справедливо зазначено фармить багато. Він два фраги на лінії зробив, він, правда, один раз помер потім, але фріфарм у нього присутній. Він купив Владмір, він може фармити ліс дуже комфортно, тобто він своє опускати не буде. Трохи неприємно, напевно, для Наві, що отак фармить Брістлбек, вони його непогано підбивали, вони зупиняли його фарм, а тепер його відпускають. І самі йдуть просто фармити. Смоук від ліги. Шукати, хочуть знайти снайпера, але не впевнений, що вони його без дрімкойла можуть вбити. Тут пак поруч був, але якось біля Т2 проти клока. Ну, пупі знайшли. Дрімкойла не вийти. Не вийти. Хіба що так, хіба що дрімкойл на себе вибити, хоча б якийсь там кулдаун запустити. Це, можливо, зайцю допоможе, зайця обрізали, але далі бояться йти, бо розуміють, що там буде снайпер відстрілюватися. Якби ультимативна пака зберіглась би, вони швидше вбили б Бетрайдера, тоді можна було б вбивати і зайця, я думаю. А так не ризикує Міраж і компанія. В центрі ставлять, шукають обсервер, не знаходять зайця. Ой, виїхав. Вренжа влучає. Нормально, отримуй той рейндж, хай фармить снайпер. Швидше зафармить. Так, буде зараз Radiant. У алхіміка трошечки пізніше, ніж я очікував, але теж непогано. У нього тут і фейзи, просто і брейсер. Трошки речей він піднакупив собі. Мана, щоб була базілка є. Чекаю, коли стак зробити. Більше грошей хочу отримати з цієї пачки. Пак також собі зробив. Додатково стак і віч. Блит хоче, ну так, да, додаткова шкода. Цікаво, що жодна вежа у грі ще не впала. Просто от всі... Ну, обережно грають, обережно, дуже обережно грають. Якщо подивитись на мапу, всі грають біля своїх товарів. Тримаються за вежі. Ну, Radiant пішов, тут ще стаки є, тому зараз... Ой... Дивимось, скільки грошей. А от цікаво, що він набере другим. Блінк чи БКБ все-таки? Тому що вибір є. Можна купити блінк, спробувати пограти агресивно, але трошки може бути небезпечніше, ніж БКБ. Варіант з БКБ, а потім з блінком теж присутній, але тоді більше часу треба буде на фарм приділити. Тобто, якщо береш блінк, то можна очікувати одразу смок, вихід якийсь з Radiant'ом блінком. Якщо береш БКБ, ну, можливо, трошки обережніше.
кидало кудись, Вірка фармить. Але знову ж таки, ми пам'ятаємо, що блокування Пупія спрацювало. Стаків так багато, як би могло бути, вже не буде в цій грі. Вони все одно стакають, вони все одно набирають, але якийсь момент там йому боляче. Був упущений. А, так в нього промакшена ягушка. Не зрос. Тому йому не так легко це все зафармити. Це, до речі, трошечки дивно. Наприклад. Трохи дивно. Я завжди бачив, раніше, коли на Брістолбекі я в один гушку брав, цього вистачає, щоб... Ні, раніше колись був сенс так робити, але тоді навіть плюсики качали, я пам'ятаю. Тобто брали пасивку, залишали там в 2, бо вона тоді працювала трошки інакше. І тобі треба було, щоб більше летіло пострілів. Тобто менше геп був демеджу, який потрібен для пострілу. Але це ж переробили вже доволі давно. Ну і все-таки він так грає. Атака на Марфа, і поки доволі успішна. А щось він... А його просто накидає, розстріляли, так, вочевидь, вочевидь. І Пантомема забирають. Чудово. Санктіті вже з діфузами, я так розумію, бо там обстріл був дуже солідний. Гарно зіграно, навіть виходить момент. А що, купує? Йому щось летить. Ну, судячи за все, Блінк? Певно, певно. Ну, по грошам... ну, навряд чи БКБ. Ну, навряд чи БКБ, так, так, так. Хоча він тисяча... більш ніж 1000 колди зробив стаків. Ну, це якось все одно занадто швидко. Блінк, та, блінк. Бере Блінк, і причому, бачиш, він ігнорує БКБ поки що зовсім. Хоче далі Оркід купити, це щоб Пака вбивати, щоб Морфа вбивати, поки в нього немає манти. І це непогане рішення може бути. Кур'єр Пантомема помирає, це теж добре. Там Брейсер був, Брейсер, який не доїхав. Ну і Наві пушить Т1 вежу. Це, можливо, буде та сама перша вежа для НАТО Свінсера. Вони свою знизу втратили, хоч і успіху досягли, вбивши двох, але вежа там впала Т1. А тут Санктіті забирає Т1 в центрі. І це більш вагомо, ніж втрата вежі знизу. Ну, трохи-потрохи снайпер працює по вежі. Почати бійку з ним зараз можуть, звісно, якщо там буде гарний дрімкойл та... О, дивись, яка цікава ситуація. З'являється Amplify Damage, Санктіті забере зараз, вони ще в топ підуть. Скорі, вони на топ підуть, да. 100% підуть на топ, можна ще одну вежу зруйнувати. Чи Заяць пішов під свій варт. Чи під свій варто тут пограти. Але тут туск. Так є. Ну, туск добре. Та він останній не творс, ну... Ну і що, не купить Солар собі? Класно, класно. Кукшот. Так, зачепили його. Я думаю, що йому треба було довше. І Морфа, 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 можна бити! Є ж ТД, Санктіті працює, але обстріл від Снепки неприємний для Санктіті. Дід повільний, дід старий, дід помирає. Неприємна ситуація, стрибає вперед, Юрагі б'є в обличчя Брістолбека. А там брейк був, там брейк був від Вайпера. Була від Вайпера. Так, це правда, Пупій теж помирає, його пак забрав. Тікає, як може, Міраж тепер звідси, бо розуміє, що ситуація скрутна. От снайперу трохи важко без форстафу грати, коли він швидкі діфуза робить. Йому не вийти з під обстрілу. Там ще дрімкойла не було на нього. Тому що так-то його повинні вбивати за дрімкойл та ультимейт. Це добре. Так, 8-6, 2000 перевага. Ну, от тобі, до речі, розрив трошечки збільшився, але це такий вдалий момент, десь там Морфа вбили. І сам Алхімік тільки що фраг зробив для своєї команди. Морф манту вже купить, і от Морф боятися Оркіду не буде. Питання до Пака тепер. Чи Пак буде боятися Оркіду? Ну, він Юл збирає наступним, але до нього довго. Так, якщо його так хоча б раз вбити, це прям ще таймер розбиває. Треба, значить, зараз Пантомему грати просто з Паком. Постійно бути поруч з Паком. Якщо Пак отримує орки, треба, щоб Пантомем його рятував. Манта вже готова у Морфа, йому цей підсейв не дуже потрібен буде. Міраж готовий. Ну, вони хочуть битися чи що? Ну, битися ж погана ідея. Ну, зараз виглядає так собі, я згоден. Але, мабуть, вони не хочуть віддавати прям всі твера одразу. Алхімік тут, я бачу, цей блінк він є, але йому не обов'язково його використовувати в бійках. Він може і між спотами стрибати, це все одно додатковий гол. Фармить швидко, це правда. Та, Оркід вже прилетів для Юрагі. Я все одно б волів побачити БКБ тут, щоб просто, я не знаю, там банально під дрімкойлом Пака не стояти, знаєш, не мучитись. Ну, або Сія, якщо вже на те пішло. Оу, пішли Рошана вбивати. Мінус армори, і сетспрей, гушечка, все працює, тому з руки його можуть вбити. Заяць ракеткою не чекає, я так розумію.
Хоча з мапи всі зникли. А вони, можливо, захочуть побитися навіть після отримання Егіди, бо позиція відома. Позиція у Наві непогана, вони вже поруч. Заєць готовий стрибати якось першим. Вже всі вийшли, як ну, тільки саппорта зачепити. Можна позбирати ще тут трошки вершки. Іде вперед, Упій, він чіпляє, саппорти вже застапили бійку. Треба стрибати, гарний стан по двом від Юраї. Помирають обидва герої ліги, але буде контратака, Морфа контролять. У Морфа ж є Егіда, треба обережніше з цим грати. Морф натискає манту, Морф може втратити Егіду, поки не втрачає її. Там б'ють снайпера, прив'язав пак його, забирають снайпера. У Алхіміка неприємності, в нього є горки. Він ще взривається! Треба захист, треба рятувати, допомога. Треба рятувати. Да, ну треба було на цього гроша нити. Вийшов Заєць, але залишається Аєгіс в Морфа. Там так був натиснутий байбек, але він майже нічого не... Тут і ніби класно почали, розумієш? Два саппорти зловили двох саппортів ворожих. Ніби все почали класно розігрувати. А от далі, далі то контратака пішла. Почали цього Морфа бити. Морф з Гідою. Пак на снайпера стрибає просто на голову, не дає йому грати в доту. Проблема в тому, що Морфа намагався вбити тільки вайпер. А цього недостатньо. Ви або фулфокус по ньому робите і швиденько прибираєте. А як щодо взагалі не бити його, коли в нього Егіда? Є такий? Я думаю, що він тоді всіх вб'є. Ну... Є таке відчуття, що він може стрибати тобі на обличчя тому ж снайперу і просто так само, так само і сталося просто. Так само і сталося. Ну тому що ніхто його не чіпав, окрім вайпера. Якщо б там снайпер трохи шкоди додав та хтось ще, то мабуть би і загинув Морф. А після Егіди він би вже, ну, не так нагло грав. Тому що йому треба було якось все про сейф думати, а зараз з Егідою він може казати, ну так, я... тут треба якось снайперу захиститися. Те, що ми бачимо, це велика проблема. Просто стрибає на нього пак. В нього й нетворд спав, подивись. Так, снайпер, так, який так починав, він на два рівні більше, ніж пак був на міді. Там все в нього гарно було, він встигав і на ганги, і на вбивство. Може, йому якусь ПКБшку купити? А він тільки піку собі купив. Фюрікін пайк нормально, далі ПКБ. Блокінг-бара ще дуже-дуже довго, якщо що. Нормально, нормально. БКБ зараз буде, все більш-менш. Тір 2 знизу, це нахабно, це треба карати, намагатися. Морф, до речі, відрізний від команди. Упій, його розвели! Його розвели! Кліментушка! Це кінець. Кинули Пупія на бабки. Це якийсь план від Наві, ти зараз озвучив? Є і така версія. Вибачте, але ми не думали, що ви будете ілюзії. Слухай, а вони вдвох збирають соларки, так? Бо в них є у бабки соларка, і я бачив, що Тускар хотів соларку. Не те, щоб це дуже погано, але не обов'язково просто. Хтось може там якийсь форстав купити замість цього, глімер купити, якісь там барабани зайві або щось подібне. Та ні, ну... Що? Тут важко було. Не засуджуємо, Пупія, було важко. Да було важко. Ну ще оці молоді там починають ілюзії якусь. Він такий дивиться і каже, в мене хвост так не робив. Він даже манту натис. В нього не було? Ні, ну взагалі була. Була, була. Просто не тис. Каже, тут почали. Ну що це таке? Знущається з діда. Та, ну, що поробиш, друзі? Треба, треба вірити, треба триматися і треба, звичайно, тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Вболівайте за Наві на цій кваліфікації. Десь за хвилин 15 починають другі Наві грати. Джуніори в іншій кваліфікації в Західній Європі. Там теж багато цікавого. Вони взагалі на буткемпі в Барселоні знаходяться. До речі, щодо Наві, тут же ж Санкеті грає з пінгом. Санкті грає знову з велетенським пінгом. І це, ну, теж неприємний момент. Неприємний, але що поробиш, ну... Це ж... Ой! Ой! От так йому! А він же його вб'є. А все одно. А відповідь? Там ще хтось, Бутрайдер, Пак, Бутрайдер! Пак може померти! Пак ледь живий! Пак поки... Так вони ще бабку не вбили! Це жесть. І Пак вижив.
І пак лише. А Санктіті, скоріш за все, не вижив. Санктіті сконає все, тут нічого не поробиш. Та ні, це кінцеве. Так там Бетрайдер що, в соло пака вбивав? Чи там був алхімік? Там був алхімік, я так розумію. Бо пака там 100 хп залишилось. І якщо їх не вистачає... Вдвох, щоб бити пака, то це погано. Це, ну, такий дзвоночок не дуже гарний. А, є таке. Якщо в тебе перший нетворс не може вбити, ну, ми не бачили конкретно, що там відбулося, але приблизно ситуація, ну, така. Ну, я так розумію, в пака вже ЮЛ є? Так? Має бути. Я, ну, тому що якщо в нього немає, то він би помер 100%. Він би 100% помер. Так. Факт. Факт. Але я бачу, там вже морф з Дейдлісом. Друзі, нічого, це тільки перша мапа, не треба... Пішов копіум! Не треба сумувати, треба вірити в перемогу! Black King Bar з'являється у Алхіміка. Можливо, навіть на цій ще Наві поборються. От зараз, Вайпер, 25-й рівень скоро, не за горами. Буде скоро? Універсальний Вайпер всіх вб'є. Ну, дивись, трошечки почекати. Потім ще трошки. Та важко чекати, подивись на нетворси. Трохи почекали, вже 8К перевага. Не за алхіміком. Ну, давай так, вони можуть закінчити гру праворуч? Так. Ні! Чо, ні, в них вже морф, там все є. Ну, чому? Та ми на базі, ти подумай, які наві на базі сильні взагалі. Угу. Ти стоїш, дід на рушницею. На 25-й починаємо від бази грати. Ну, так? так, а чо ні? Так, тут теж Солар готовий. Юрагі, ти куди? Юрагі! Юрагі! У нього блокінбар є? Є. Він може вийти. Так він не може вийти, там Кускар стоїть. Ой, він ще й БКБ не натис! Тільки зараз натис, а там вже Дейтлус, його побачили! Та що він застряг? Ні, ну що це таке? А от... Він каже, Пупей, I'm stacked. Нічого не можу зробити. Поможи, а Пупей не допоможе. А Пупей це вже не Степ Бразер, це Фазер. Це Фазер, так. Це дуже неприємна ситуація. Що робити взагалі? Як так? Ну від бази грати. А куди ми пішли взагалі? Від бази грати. Чого ми там, що ми там робили? У нас, подивись, трикутник, ліворуч кемп. Що ми робимо? Коротше, на алхіміки важко відчути момент, коли ти з... Де мене ніхто не вбиває. О! До моменту, де мене вбиває будь-хто. Дивись, на Альберку розміняти Пупея. Пупея на Альберку. А як Альберку вбивати? То просто бити його. Просто бити. Подивись, він ледь живий. Ой, снайпер! Ну! Ну згори! Тварина, це про Брістлбека, звичайно. Квадробер. А не про гравця, конкретно. Хоча міг би і про гравця, але я про Брістлбека. Квадробер. Так. Бафік, у нас трохи проблеми. Ні. Я вірю. Я особисто вірю. Я досі вірю. О! На кастування. Проблему? Ну. Я вірю в вирішення проблеми. Дивись. Ми вирішуємо. Так, ну, чим вирішити проблему з парком? Ти у тебе є Джорзі Наві зараз на тобі. І ти досі не знаєш, як грають Наві. Ми самі створюємо собі проблеми, щоб їх вирішувати, розумієш? Бо нам не цікаво інакше грати в доту. Тому Наві, все за планом. Зараз трошечки проблем це створили. Це штучно створена проблема зараз на мапі? Так. Це мабуть, все... воно вже пішло далі. Дивись, насправді ніж... ситуація складна, але контрольована. Тобто ти думаєш, що все погано, а для Наві це тільки гра починається в цей момент. Так що, ну, розслабляйся, все буде добре. У мене відчуття, що це, ну, крутою піке пішло. Ну, от потім от же... як воно контролює? Потім же ж доведеться вибачатися, розумієш? Де? Треба я вірити. Краще вибачусь потім, ніж зараз будуть тільки копіумом дихати, щоб цю мапу дивитись. Ну, так погано. Краще сказати, ну, що потім, Наві, я не очікував такого рівня. Як запланував Наві, ви найкраще, що ставалося в кіберспорті. Ага. Ваш склад з Пупея. Головний претендент на перемогу так, на TI. Так. І оцей смайлік вау має бути з резолюшеном обов'язково в кінці. Вау. Бахнув чай. Так. Слухай, а тут ситуація цікава. Біля Т2 знаходяться ліга-тімщики. Ліга-тімщики, я б навіть сказав. А Наві знаходяться біля Рошана. Позиція саме зараз для Наві не найгірша. Але йдуть забирати руну досвіду. А Рошан не з'являється. Гацький Рошан не з'являється. Наві йдуть шукати ціль. Спитай смок! Ну знайди його! Ну знайди! Find him! Та він же не знає, там один чи п'ять. Смок спав, але ти зараз стрибнеш, а там тебе чекають. Згоден. Таке може бути. Так, ну тоді ми Рошана віддаємо, чи що? Чи у нас другий смок?
Поки ще перший трошки працює. Скаді! Як багато. Який Скаді взагалі? Де він його намалював? Момент істини. Вікторе, момент істини. Мені на базі. Бафік, мені на базі. Ми так. Мені біля вежі. Ми поза базою поки що, але це не проблема. Юрагі підставляється першим. Поставили сентрі, поставили обсервер наві. Заєць. Він підставляється. Треба бігти, треба бігти, треба бігти. Там флаг стрибнув! А нема БК. У нас нічого нема, БКБ нема. Санкті помер. Але ми стріляємо по Брістлбеку. Ми стріляємо по Брістлбеку. Він Блокінг Баррі, ультимейт вже втрачений. Вже втрачений ультимейт. І Бум зараз нічого не робить. Це просто от, ну, вайпер, який намагається пунь-пунь зробити. А він загине. Він загинув. Не помирай. Знайшли пупі, це мінус 4. І хоча б... Та ні, він не... Степаут! Сайленс степаут! Ага! Йоул, йоул, йоул! Юрагі також загине. Якщо це все ще контрольовано, то треба вже тиснути кнопку камбеку. Бачиш, не на базі билися. На базі б точно перемогли. А на базі, ну, ти Рошана віддаєш. Віддаєш Рошана, це знову Марфа треба вбивати двічі. А двічі його вбивати зараз я не знаю як. Так це що виходить, не вистачило капітанського колу якогось, можливо? Це до Пупія питання? Так, напевно. Заміна виходить, підводить. А Пупій там зараз вилає: «Данечка, Дрімкоїл, Сашечка, Мантоп, дом дивиться на нього направо». А де Сашечка, де Данечка, нікого немає. Дід прокинув. Дід прокинув. Це знову був сон. Поверніть мені мій 2012-й. І Фаніка в 13-му. Ну, до речі, ну, по Фаніку тут, ну, можна знайти паралелі трошечки. Трохи від Фаніка залишилось. Як ніяк, паралелі знайти можна, звичайно. Від Фаніка щось... Які залишки є. Залишки є. Так, ну, друзі, не сумуйте, ще сьогодні ж грають навіть Джуніор, вони... Ти почекай, в нас ще наступну мапу, ти вже втратив надію і не наступну мапу. Ти вже б на першу подивився і такий, ну, нічого, друзі, сьогодні ще грають Джуніори. За 7 хвилин стартує навіть Джуніор. Там кваліфікація полегше. Ми другу не встигнемо за 7 хвилин, там ще драфти були. Не встигнемо, не встигнемо. Так. Ну нічого, доведеться дивитися паралельно. Блін, реально ж Куроки ще тренером став. Можна сказати, Куроки, повертайся, наш тобі то тренерство. Вони там без тебе впораються. Угу, твій бізнес буде жити без тебе. І Смайло ще повернемо. Ні, Смайло, ну, раз вже тільки... збираємо. Смайло тільки в буцегарню можемо повернути, а тут не будемо. Раз вже збираємо, ну, тут цей склад мрії, я так розумію. То... Ну, давай так, треба корекція деяка, не все одразу. Куроки на кері, до речі. Повертаємо. Оце база буде. Кері, Куроки. Ой-ой-ой, контратака! Можна вбити Пака! Пак помиратиме. Пак, який юл! Ти, добити! Пак, добити! Він ракетка, вийде! Ракетка, він вийде! Він ракетка, вийде! Ракетка йому туди! Ракеткою що-небудь! Ну запусти в нього щось! Бумеранга якогось! Куди ти стрибаєш? Та ні, все. Ні, Бафік, це вже... Опіуму не вистачає. Що в нас? На жаль, вони нікого не можуть вбити. Ти, ну, подивись на рахунок. Я б хотів побачити стату, коли останнє вбивство від Наві було. Пане режисер, у нас знову не працює нічого. О, все працювало. Знову не працює. О, і знову працює. О, ідеально, все працює. Я вас обманув. От такий от я. Просто буду йти за Джуніору вбиливати. Теж правда. А що, ну? А вже потім? Знову, та, у нас. А вже потім можна буде йти відпочивати. А що по драфту казати? По драфту мені подобається ВРК. Я бачив, як вона знищує товстих героїв, якщо в неї там з'явилось Глейпнер, якийсь Кристаліс, Блекінг Бар. Їй вже вистачає, щоб вбити. В неї непоганий є офлейн, який може зібрати там Грівси, Крімсон, Пайп натисне, і цього повинно вистачити ВРК, щоб вона встигла знищити. Ну і також ДК є. Також ДК є, який може стрибнути. Мені не дуже подобається знову план якийсь оцей швидкий дагер та оркіт, тому що ми це на попередній мапі бачили, і вони прям зовсім це не використовують, тому що грають якось від дефу більше, не намагаються піти знайти, вбити когось. Тому, мабуть, треба така там якусь звичайну сію зібрати і з цим грати вже. Кераску додатково там проти алхіміка непогано буде. Щось з
Дисконект. Може, Дисконект? Чи Дисконект? Напишіть ваші варіанти в чаті, друзі. А головне, не забувайте тримати лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet і вболівати за Наві, бо вони зараз обов'язково переможуть. У крайньому випадку ні, тоді переможуть Наві Джуніор. А якщо і вони не переможуть, то у нас буде сітка лузерів, яка буде завтра. І Наві Джуніор, і всі-всі-всі. У нас стільки надії, стільки перспектив. Треба вірити, треба вболівати. Смок від НАТО Свінсера. В середній таймінг виходитимуть. Ну подивись, ну заряджені, ну заряджені. Купій на битрайдері, я грав, зараз буде повтор. Вже відчув, а тут мабуть, ні, буде Мантастайл знову. Знову можуть його зловити на манту. Хоча алхімік може і не збирати. З іншого боку, ти на алхіміки хочеш зібрати про Тендерлорда. Смокнути ну так, ти маєш рацію, мені здається. Хоча, з іншого боку, блін, мені таксія подобається, чесно кажучи. Коли, от, знаєш, такий контроль не супер довготривалий. Ой, підставляється Пантамін. Станчик по всім! Та за що, купі? Вимикай джуніорів, вимикай це, не показуй, будь ласка. Який флеймбрейк, він просто його відштовхнув. Нормально, ми переб'ємо їх. Ми зараз їх переб'ємо. Та не переб'ємо. Та переб'ємо. Не переб'ємо. Ну, в наступному. Наступний переб'ємо, але наступний не буде. Аж кашель повернувся. Як це побачив. А навіщо він флеймбрейк цей натиснув на нього? І просто викинув його від... Навіщо там кентавр стан п'ятьох натис? Навіщо? Ну нічого, друзі, не треба засмучуватися, бо Наві, це тільки початок. Вони народжені перемагати, навіть після такого. Так, початок – це важливий елемент гри, але не головний. Головний – це коли трон падає у суперника, оце важливо, або в тебе. І до цього ми ще дуже і дуже далеко, тому не сумуємо, підтримуємо, вболіваємо. Альберка. Ну, тут вже бачите, як сильно Пупій ганяє цього кентавра, дає йому спокійно стояти лінію. Верка теж підбуває, але десь там рівня з третього вже буде не так комфортно, скоріш за все. Зверху лінія у Наві теж доволі сильна, страждати вони тут не мали б. Фарм має йти. Я, до речі, все одно вважаю, що два брейсера доведеться купувати Буму. Хоча він, можливо, подумає, що йому і одного тут вистачить, але оце може бути небезпечна гра. Заєць постраждав, але добити інча його не зможе. Тут за рахунок інчі, скоріш за все, буде триматися алхімік. Ой, кентавру тут боляче, і в нього вже залишився один тільки танкус. До лотоса ще треба почекати. Нагло грає, Пупій зараз знову піде, скоріш за все, на нього. Так і треба грати. Там пауершот є, чому б не спробувати зараз ще трохи шкоди здати. До речі, так, поки немає рейндропів, пауершот – це страшна зброя, тут просто треба підстапити. І добувати цим повершотом буде достатньо комфортно. Поки що ми бачимо, що не намагається. Пей чекає на момент свій. Грає достатньо агресивно і снепка. Хотіла завадити тут, я так розумію, стакінгу. Це не вдається зробити. Ось він повершот, прошиває Манжея. Можна вбивати. І почекай. Кентавр 6 стан видає, добити не вийде. Але по ресурсам навіть перемагає солід. Ресурсам так, тут треба вже фласки до себе. Інакше не вийде. Слухай, ДК поки теж стоїть достатньо. Ну, а він не повинен стояти. Про такого зараз ДК не стоїть. Ну, Х2 проти інвокера, насправді. Тобто він його переластіщує солідно. Не дає йому спокійно добивати кріпів. Інвокеру важко. До речі, це ж певно, інвокер має бути QV, чи як? Ну, скоріш за все. Думаєш? Та, ну, взагалі... Ну, з екзортом ж легше було б стояти проти ДК, але качати екзорт — це, напевно, маячня тут. Їм треба якийсь плеймейкер буде під кентавра, під сапортів. Алхімік не хоче на початку, він хоче більше фармити. Насправді, я б сказав, що і кентавр хоче до... Ну, до одного слота, принаймні, фармити, та? Просто що у кентавра перший слот зазвичай дорогий. Це або блінк швидкий, або там, я знаю, там, якийсь вангуард, або пайп, щось подібне. Тому треба трошки... Або блейдмейл, так? Блейдмейл, до речі, тут гарно виглядає в цій грі. Ну, проти VR це блеймейл виглядає дуже гарно, тому що якщо вона ультимейт тисне до блекінгбару, ти просто тиснеш блеймейл. Слухай, та не тільки. Подивись, то скільки героїв, проти яких блеймейл працює шедеврально. Ну так, я ж кажу, тут що... буквально кожен АОЄ, кожен герой має АОЄ демедж, який не контрольований, або не завжди контрольований.
умовно, під Фаєршторм став, на тиск Блейдмейл. Чудово, чудово. Але Фаєршторм і по кентавру так непогано працює, це тому правда. Що він в відсотках, і кентавр, скільки б хп в нього не було, він все одно, йому дуже боляче. Куди він там накручує? Що ти там накручуєш? Припини! Ай! Можливо, краще би по зайцю накрутив би у підсумку. Бум-бум, страждає знову лінія. Ну, виходить, виходить, два брейсера є, ще стільки там... Та, але ж ресурсів не буде, як стояти. Ресурсів не буде, так. Так, дуже схоже... Ну, цей кріп це жесть, це пекло. Та, він завжди такий був, що він приходить на лайн і просто знищує. Його ж ще трохи нерфили, як я пам'ятаю. Ну, було там монокост, збільшували. Угу. Але дивись, в чому суть. Знизу, то в Наві теж все чудово. Тобто, Наві виграють зараз центр, Наві виграють зараз легку лінію. І в топі вони хоч і страждають по ресурсам, але подивись на фарм Андерлорда. Тобто, в плані добування крипів все фантастично, 19 на 7. Він не відстає від Алхіміка, він його випереджує, і це дуже добре. Тому, незважаючи на те, що по ресурсам зараз стало скрутно на верхній лінії, вони стоять її добре на цей раз. Якщо порівнювати з минулою, де вони двічі на вайпері вже загинули до цього моменту, то все більш-менш. А що по стакам? Щось є для Алхімоса? Вже роблять чи ні? Я думаю, хвилина? Поки нема часу на це, я думаю, що тут зайняті лініями більше. Намагається знову Алхімік агресивно зіграти, підігріває цього. Але я бачу тут, ну, якось не дуже відчуваю. Та ні, коли він в соло, це взагалі щось маячня якась. Просто два брейсери, і ти чхати на нього хотів. Взагалі два брейсери — це люта імба зараз. Так, хтось вниз прилетів. Це Enchantress. Це може бути неприємно доволі таки. Чапурек кріпа з бронею. Купія це не бентежить. Якщо там не влучає, треба виходити. Тут же кентавер поруч і... Я думаю, мабуть, треба зупинитися. Хоч кріпчика вбити. Вже непогано буде. Ісь кошти капнуть. Так, а цей вирішив не як Юрагі грати. Бачиш, він бере собі Солрін. Більш такий класичний варіант. Юрагі базілкою відбувся, а цей бере все-таки класичний Золорін. Ну, Альберка вже стабілізувався. До Блейдмейла потрохи прямує. Блейдмейл зараз дуже дорого коштує. Зв'язали кентавра, намагається його вбити. Там 10 тіків, треба тиснути. Непогано, але все одно його вб'ють. Все одно його вб'ють. Треба може ще когось? Повершот, буде ще можна, один? Можна спробувати. Повершот, яка би ще одного так влучає. Венчу, гарно вийшло. Ще одне вбивство. Ну, це прям... Так, це, ну, прям у Ліги є трошки стаків. Ну, нібито є. А от у Наві поки я цього не спостерігаю. Хоча у Наві теж теоретично. Там якась Верка зблизько, яка могла б фармити стаки, Андерлорд може фармити стаки, ДК може фармити стаки чудово, але Наві поки цього не роблять. Я б не сказав, що у Лігі поки їх багато, просто що вони є. Санкт Тім. Вже ПТ в нього, тисне він центральну вежу, Міраж захищається як може, але цей тиск інвокеру стримувати доволі складно. Знизу, сьома хвилина, будуть Наві грати знову агресивно проти ворожого рунодосвіду, але це усвідомлює і Ліга, грає теж відповідно. Стягуючи багато героїв, прийшов Пантамєм, але бум спритнішим виявився, і руну цю забирає. Поділили. Свої руни Ліга не віддає. В минулій грі, пам'ятаємо, байбек взагалі натискав Тускар, щоб ту руну забрати. І Міраж йде під верхню лінію, що вони хочуть вони вбити. Пішов шукати, так, на біді. В нього так собі справи. Ну, йдуть. Зараз буде станчик. Бума. Зачепили. Є МП. Вб'ють? Вб'ють. Ну, повинно вбивати, не вийде він. Може, хоча б якась контратака буде сюди? ДК прилітає. ДК прийшов. А є в них даст взагалі? Має бути хоча б сентрі або даст. Інвокер є вол. Що, немає дасту? Інвіз. Ну от я тому і питав, розумієш? От ви летите контратакувати інвокера, а у вас в центрі даст щось взагалі присутнє? Ну немає, як ми бачимо. Тому мені ця контратака трошки не сподобалася, тому що ви летите в локацію, ну тільки це ваша ціль, більше не буде цілей. Ви алхіміка не вб'єте в цій позиції з фул ХП, ви не вб'єте навіть саппортів усіх з фул ХП, які в позиції. Тільки без позиції був конкретно інвокер, який зайшов в спину. І проти нього у вас не було елементів контролю. Ну, можливо, розраховували, що буде кулдаун. І насправді вони були дуже близькі, бо кулдаун був. Але одна секунда, він відкотився і все. Але зараз ще стемпід з'явився на всяк випадок.
тому зараз буде важче. Подивись, як активно грає інвокер. Подивись, він просто намагається бути всюди. Собі вийшов Юрагі, він його побачив. Можна починати, якщо що є стампід, щоб додати можливість його вбити. Колдснеп пішов, він дран. ЄМП. Ну, треба виходити. Так. Клаймбрейк. Є віжен. Є сентрі. Сентрік, але ну, проти інвокера він не дуже гарно працює, цей сентрік. Вони вбивають Тенчу. Знайшли, але проти інвокера, якого ти не можеш зачепити і контролю на нього немає, він із спеццентрика виходить дуже швидко. Керрі захистили, але 5 героїв опинилися ближче до нижньої лінії, що по економіці не дуже гарно працює. Тому економічно цей рух для Наві не є приємним, а Ліга навпаки для себе вивільнила всю мапу, і ми бачимо, що інвокер не зупиняється, він продовжує грати агресивно. Цього разу стампіду вже немає, він намагається вбити Юрагі. Там Юрагі він є вінран, але є й торнадо у відповідь. Так, є торнадо, є ЄМП, вінран. Збивається торнадо, демеджу одному міражу поки не вистачає. Юрагі 6 тільки натискає, гарно розманцем, інвокер не вгадав. Розбив ворожий віжен і на тому все. Але знайшов у цей обсервер. Юрагі йому робить треба, щоб такі ганги робити. Я розумію, що поки там біч блин. А він не хоче, ну, бачиш. Він не хоче збирати урну. Ну я бачу так. Що, направду, трошки дивно, тому що тут не урна, а от саме весел. Весел. Ну так, я маю на увазі весел, тому що збирати урну зараз і не апати його весел – це якісь маячня. Ну тут просто він проти тих міцних героїв так гарно працював, би здається. Тепер ДК Андерлорд проти тебе, їх треба вбивати 100%. Так, я розумію, що, скоріш за все, Андерлорд буде збирати гівси, і він зможе це контролювати, але от проти ДК вона завжди буде працювати. Поки суперник стягнув ресурси вниз, в центрі ДК продовжує працювати проти вежі, друзі, Наві тримаються. І ви тримаєте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Вболівайте, вболівайте на цих кваліфікаціях, вболівайте на PGL Wallachia потім, бо Наві будуть і тут, і там. І ми сподіваємося, в цьому складі з Пупієм вони все-таки з цією заміною щось та продемонструють. Поки що перший млинець на нівець, але так буває, так буває. Краще програти першу, але виграти третю, як кажуть мудрі люди. А перше перемогти не цікаво? Так питання не стоїть, розумієш? А обов'язково програти так першу? Зрос. Якщо вже так трапилось, то тоді так питання не стоїть. Тут може нічого зробити не можу. Так розпорядилася доля, Віктор. Проти долі ми з тобою безсилі. Так вирішили люди зверху. А ми що, маленькі гвинтики? Так, так. Ох, тут щось хітпоінти трошки в Кентавра закінчилися. Бач, блейдмейл, пасивка в 4, тут і проти верки це працює гарно, і по фарму це працює чудово. Будемо дивитись далі. Ну, Брінк вони будуть чекати на Кентаврі, навряд чи зараз буде агресивна якась гра. А от Наві вже пішли в агресію, бо з'явився Брінк у Драгонайта. Як і казав Ракузан, перша реалізація одразу. Проти інвокера спрацьовує і будуть забирати Т1 вежу в центрі. А може ще в портал стрибнути? І в топ піти? І там забрати вежу? Можна вже це робити, якщо будуть якісь герої це разом з Бумом. Портал... Та він сам полетів, каже, я пофармлю, ви там фарміть теж. Це теж непогано, насправді. Просто фармити – це теж окей. Краще, ніж не фармити. А що там збирає Андерлорд? Одразу грівси чи в нього щось інше? Я не побачив. Ти сподіваєшся, що обсервер європейський зараз відчує. Навіть надії відчує. Немає надії жодної. Ну дивись, що б я тут сказав тобі? Я б грівзи, напевно, робив. Якщо не роблю Солорінга, в нього два брейсери. Я дуже не люблю робити два брейсери Солорінга. Дуже не люблю. Швидкий тут Крімсон тобі не подобається проти травм? Ні, мені не подобається Крімсон проти торнадо взагалі. Мені подобається або пайп, або грівзи. От щось із цього. Можна м'яко. Блокера можна просто отак от його вбивати. Можна вбивати. Тут чи бум, чи пуляє алхіміка. Слухай, алхімік не хоче тепер робити. Алхімік на хаба. Тут Пупія б'ють, але це не так важливо. Головне, чи вб'ють там алхіміка. Насправді нам чхати. Пупій вже помер, це не важливо. Але алхімік, подивись, він взяв Радіанс! Він з ультимейтом, він з ультимейтом Радіансами пішов зжигати з... Ні, не пали! Не пали! Під вежею живемо! Ні, догоріли! Але вбити його, він велетенський, треба нетворс з нього зняти! Треба зняти з нього нетворс, і він тут ніндзя, і він помирає. Подивись, скільки заробили. Страйк! Мама! Добре, все добре. Порядок. Живемо. Мені так не показали Андерлорда. О, показали.
Ну, мека. Ну, ти знаєш, виглядає так, що не будуть грівзи. Виглядає, що буде мека і пані. Ні-ні-ні, не можна, не можна, не можна. Він вже Солрінг купив. Так що все можна. Да, ні-ні-ні, все одно. Ну там вже воно стільки можна. Коштує, ну це просто гайки. Ні-ні, точно можна. Вже коли в тебе аркани і Солрінг, можна все, що завгодно. Всього вистачає. Але ж, ну, де гроші взяти? Це головне питання. Всього вистачає, окрім грошей. Ну він насправді більше, ніж кентавр має, що вже непогано. Та він просто в фаєрстормігах що... там буде виїжджати. Ну, кентавр вийшов... все одно трошки швидше мав би фармити. Мав би з цим блідмейлом, з посилкою в 4. Чи й команда під нього вниз стягується. Ну тут вони нікого не знайдуть. Ще вони й пробували. Цікаво, що Хімік буде збирати. Це для мене більш загадкова історія, тому що ти згадував Манту, і вона має зміст, і Сія має зміст, і БКБ ранні має зміст. Все тут має сенс. Забирають Купєя, тобто а він тут мав право підставлятися, гравець п'ятої позиції. І цей смок, фактично, вихід в Купєя. Стався, він хотів на халяву пофармити, суперник цього не дозволив. Заєць, центр тим часом зафармив з ультимейтом. І буде збирати Солар. Зараз вибір невеликий у сапортів. Солар, Солар, барабани, Глімер, Форстаф, якщо хтось один Солар вже купив. Тому тут все зрозуміло якраз. Дійсно, мета Зента не сильно змінилася, і чому б вона мала змінюватись? Так, да, ніякого то важкого патчу немає, тому... Та навіть... І маленького. Будь-якого патчу, будь-якого. Будь ласка, було б непогано. Така, вони ж на відпочинку. Ну, який патч ми чекаємо? Розумієш? Я раніше, коли от це ну, чув, я знав, я так розказую, та Наві кажу, і Наві теж, до речі. Вальви після кожного інта там летіли кудись на, Гавай. На Гаваї, відпочивали. А от зараз питання таке, я поставлю резонне. Ну раніше принаймні був інт, де вони щось робили. Зараз інт повністю. Але відданий. Традиція залишилась, розумієш? Тобто відпочивати. Відпочивати після ми не просимо. Відпочинок після відпочинку, я розумію. Просто відпочивати зазвичай прийнято тоді, коли ти щось зробив, і тобі треба відпочинок. Ну, от ти б не, ну, не залишився в гал. Ні, ти знаєш? Ні, прибрали. Ти такий, закінчується інтити, і вони такі, ми не гаваєць правильно. І Бафік такий, ти не правий. Ой, а ми ж нічого не робили. Ти не правий, Віктор. Є питання, в якій системі координат ти знаходишся. Тому що зараз я знаходжуся поза потягом, а вони в потязі. Якщо б я був в потязі, я б на вас подивився, би кричав би, пач, ідіть нафіг лохи, я на Гаваях, на Багамах. І де завгодно. А тут я з іншого боку знаходжуся. Тому я вболіваю за те, щоб вони не відпочивали, а патч нам давали, розумієш? Просто ти, ну, я тут з цій позиції не маю іншого права. А якби я був з ними, пфу, до побачення на Гаваях. Звичайно. Що за питання? Я б влився би в філософію компанії. Я дуже, така людина, ну, гнучка. Скажімо. Ну я от якось, ну, не з ними, але я все одно кажу, до побачення, вони на Гаваях. Ну, ти просто не хочеш бути з нами. Не хочеш бути в одному потязі з нами. Так ми вже поза. Точно, поза не хочеш бути. На пероні стояти. Так, що по Форстафу? Форстаф є. У Пантомема. Збираються. Ой, зачепили? Спробують вбити. А вичить демеджу по кентавру? Там Пічі є, він його натиснув, там 20 там стіків. Там Купія вбивають! Може натиснути стільки ще, живий вийшов, намагається якось знайти його ще Санстрайк. Така. Санстрайк! Купія санстрайком добили! Неприємний момент, але гарний турайс. За Купія пішли, знайти ще одного. Станчик буде зараз від ДК, але це інча. Інчу важко. Дракон закінчився вже, Форстафік пішов, там пауершот, б'ють. А що хоче Міраж? Що хоче Міраж? Може він теж хоче? Ні, алхімік приходить, він не хоче помирати! Ні, допоможіть якось! Ультиматив не пішла, але алхіміка важко вони пробити. Вони його вб'ють. Трохи кентавр не був! Стан ні в кого! Ідеальний стан ні в кого! Але ж алхіміка не можуть поки перебити, алхімік ще стан зараз піде. Там фаєршторм працює. А ні, Вікторе, цього вони не візьмуть. Це просто булка, флеймбрейк, повертається. Бігти треба. Треба шарт на Андерлорда. Знаменитий тімфайт розкаченого алхіміка, який не спрацював. Ну що ж, друзі,
паралельно грають навіть Джуніор, не забувайте, боротьба триває. Подивись, мабуть, ти там рекламуєш, що вони вже не грають. Я хочу вірити, що це нормально. Ні, напевно, я не буду дивитися краще. Знаєш, моє серце буде спокійніше тоді. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж так важко все? О! Ні? А Віжен? Ну чому? Ну чому він бігає? 19 хвилин? Ну просто покарайте його. Він бігає в соло в ваших тилах. Ну так не має бути. Так неможливо. Ну ні-ні. Ні-ноу. Санстрайк? Да вб'ють. Ну за що? Хоча б чекай на підступ натиснув. Відпустіть Бума! Так куди його тут відпустити? Відпустіть! Ну гріхи відпускають. Ну так не має бути, Вікторе. Не має так бути. Ну немає інвокер бігати в тилу у вас і нічого за це не отримувати. Не помирати, кайфувати. Так не мало би траплятися. І подивись, а цей збирає манту і що? Як ти хотів, Кірасу на алхімію. Так, ну. Реально ж він зламати можеш. Вибухає, вибухає, зайцю треба жити. Нормально. Доджимо, ухиляємося, ідеально. Ні, ой. Санктіті, ну ти-то куди? А Блекінгбара немає. Ну ти-то куди? Нормально, розвертаємо. Є ультимативна по інвокеру від Бетрайдера. Чи даблеч буде, можуть вбити. Вбивають, будь ласка, вбивають. Санктіті. Нічого, ВРК може вбити Пантоміма. Це непогано, якщо злиш Кентавра також тут, це має бути мінус 2. Розмін окей. Не хотілося віддавати ДК, але ну, не змогли його врятувати ніяким чином. І це не найгірший епізод для Наві, тому що двох відповідь вони забирають. Принаймні одного кора. Можна порахувати, що заробили вони тут більше, ніж втратили. Да, і зараз буде Кіраса, і він буде дуже швиденько знищувати будь-який таргет. Там просто не буде вистачати армору, коли Acid Spray Кіраса працює. Прям буде дуже боляче. Дуже-дуже боляче. Мені здається, що якби у нас зараз були б не грівзи на Андерлорді, а була б м'яка і пайп, було б ліпше. Тому що ми б не вливали демедж від... Ну ти щось занадто багато взяв. Грівси там яка різниця? Ну, там... 1500? Різниця буде між цими артефактами біля 2500, але... Ну, тут в нього же... стільки немає, в нього всього не творс. Дивись, тут яка проблема. Коли ти береш грівзи, ти витрачаєш оту частину, яку ти міг би інвестувати якраз в пайп, і зібрати його швидше. Тобто ти відтерміновуєш таким чином пайп. А грівзи не дають тобі такого обсягу сили, як дав би пайп у момент його появи. Тобто, коли ти граєш проти Радіансу, коли ти граєш проти Інвокера, проти Кентавра з магією, проти Снепки з магією, дуже багато магії в ранніх пайп. Зібрати, але є про те, що... Ну, в нього стільки грошей немає, щоб в нього в цей бійці був пайп. Ні, в цій точно. Це неможливо. Але тут, мені здається, і грівси не сильно вирішили історію. Ну, так, тобто тут такий момент, що краще на перспективу таке враження працювати. Але зараз, до речі, коли з'являється Кіраса, отут грівзи більше змісту мають. Це вже більш позитивний момент. Тому, звичайно, ніколи не вгадаєш. Але магії все ще забагато. Ну, у них є Мейджслеєр у ДК, можливо, на це розрахунок, ще він трошки магію підріже у суперника. Це теж такий момент можливий. Але знову Наві віддають Рошана першого супернику. Тут, принаймні, бійки не буде, тут ніхто не нафідить, все більш-менш. Кажуть, там паляниця виносить OG. Не може бути такого. Піду подивлюся. Ну, давай на мінку. Та-та-та. Так, пішли Шардік. Але якщо цей глядач мене обдурив, я його відправиш відпочивати? Ні-ні-ні-ні, я нікого не баню, ніколи. Капа. Окрім 123 людей, яких я забанив. Та ні, ну не виносить. Там поки збалансована гра, але дійсно все добре у поляниці. Поки що. Поки що все добре. Друзі, цей матч теж можете подивитися у нас на каналі Майнкаст під номером 3. Три канали Майнкаст зараз транслюють для вас матчі українських команд. Дуже важливі матчі в кваліфікаціях в різних, в Західній та Східній Європі. Тому долучайтеся, відкривайте всі три канали. До речі, посилання в чаті прикріплено. Якщо ви не знаєте, де ж той канал інший, я дивлюсь тільки перший Майнкаст. Я на другий ніколи не заходив, я не знаю, де дорогу. Я не знаю, де третій знаходиться. Все прикріплено є у чаті. Можете на це звернути увагу і перейти туди. Так, у джуніорів ситуація, до речі, скрутніша, ніж у... Що таке? Чат, давайте якісь ці, якусь підтримку треба, напевно. Щось придумати. О! Та ні, а що? О! Що?
нічого. Він втратив ласо і загинув. Але міг би загинути хтось інший. А це п'ята позиція, так що все добре. Напевно. Та взагалі ніхто не повинен був загинути, тому що вони в цей час мід просто пушать. Вітя, ну ти не допомагаєш. А тут важко допомогти. А ти спробуй. Ти відкрийся, відкрий своє серце. Найкращий попій загинув в важливий час. Мабуть, йому треба дати героя цієї мапи. Ну, дякую, Попій. Ну що я тобі можу сказати? Повернув бажання грати. Друга вежа падає, тір 2. Та ні, він з кірасою бігає, а що третя його робити? Він просто руйнує вежу. Третя вежа, тір 2. 24 хвилина, 8 тисяч переваги. Ситуація скрутна у НАТО Свінцера. Але ми, друзі, не сумуємо, бо чим гірше, тим краще для Наві. Вони під тиском грають ліпше. А ми будемо разом з вами вболівати і тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Наві вперед! GGBet вперед! Всі вперед! Вболіваємо! Є пайп, знову ж таки. О, пайп є. Пайп – це вже половина справи. Треба ще файт знайти. О, як ми ухиляємось. Краса. І можна контратакувати, наприклад. Можна, а можна зараз не зловити колбу, вийти. Якось колба пішла. А пайп, і пайп баф. Зачепити його, треба тримати цього алхіміка. Непогано, він поки що нічого не тисне, але він розуміє, що в нього все ще є Аєїс. Так, щось пайпа не було, і файта не було, і просто відходять НАТО Свінцер, продаючи свого саппорта четвертої позиції. А суперник тим часом заходить на хайграунд. Драгоннайт під формою! Драгоннайт під формою! Треба битися зараз або віддавати сторону. Ну, ще є час, є час. Ну, форма і БКБ, все є, що робити? БКБ, ну, бачиш, там під. Знайшли, бума, а що він тут робить сам? Коли вони на хайграунді? Ну, ти взагалі не бум-бум, ну ж. Він бум. Не бум-бум зовсім, зовсім не бум-бум. Ой. А що він там? Я розумію, що він робив. Він пачку стопав першторгом, але ну... Та напевно, але ж. Але ну якось воно... Дистанція з міду, який зараз пушиться донизу, дуже коротка була. І його підловили на цьому. Драгон, а чого він тут робить без форми? Стан по двох, ЄМП, загине зараз. А взагалі демеджу немає. Немає. Подивись, демеджу. Він б'є на верці, а демеджу немає, бо там так пайп. Він в соло таргет б'є. Там пайп і все, і весь демедж нівельований. Так вони зачепили зараз Юрагі. В нього буде Глейтнер зараз, але я не впевнений, що цього... Ні, це смерть. Цього не вистачить. Це смерть. А, там ще й знайшли зайця. Він натиснув телепорт, війде, скоріш за все. Вийшов, але Аєїс все ще є, Блекінг Бар є, і вони можуть піти на хайграунд зараз. Так, ну з позитивних новин. Сьогодні не доведеться грати о 8 вечора. О, це дуже позитивна новина. А якщо ще одну програти, більше зовсім грати не прийдеться? Ні, ну завтра буде дві поспіль. Завтра можна буде розігнатися. Як розігнатися? І прямо до фіналу лазерів. Завтра о 13-й матч. Якщо виграємо, то потім одразу наступний. Ага. А сьогодні ми це о 8 програвати. На що воно треба? А так, ну, висновки зроблені. І завтра з новими силами бадьорим. Зранку поїхали знищувати суперників. Непоганий план. Зайця знайшли. Санстрайк не влучає, але... Вони вже бачиш, що хочуть роблять. Так, а звісно, що там стоїть фуловий алхімік. От зараз тільки стрибає ДК, намагається його вбити. Там Блекінг Бар є, якщо захоче, натисне. І зараз, скоріш за все, прийдеться. Так, стампід. Пішов, плейтмейл, все ще поки що не тисне цей Блекінг Бар, вирішив, що за цю форму не піде в бійку. І вони віддають просто кентавра. Але вони встигли зруйнувати бара. Пу-пу-пу. Ну, слухай. О, за спину! Полетіли! Давай! Стан, що-небудь! Треба клітку ставити, якусь бум без мани прилітає після ультимейту! Ні! Бум-бум-бум-бум-бум. Ні, він не бум-бум. Нормально? Ну, що-небудь, розверніть.
якийсь Блекінг Бар. Є Блекінг Бар, є зачептер, райс полетів. Там зараз алхімік, ультимейт, скоріш за все, буде. І він просто піде їх вбиває. Ти немає УВР-ки, треба тікати. Там і Блекінг Бара вже немає. Він прилетів без мани на Андерлорді, бо ультимативна коштує 250 уже там чи 200. Я кажу, на Андерлорді манопул це прям окреме. Та в нього вже і грівзи, і що ще йому? І Soul Ring, і Soul Booster, що ще йому треба? Ой, він влучає, ще кола пішла, герой! Ні, не помирай, не помирай. Чи за все помирай. Це реально трендець вже. Це кінцево. Той самий. Та ні, ну, не знаю, нема відчуття, що це покращення в Наві. Покращення, друзі, весна прийде, саджати будемо. Все попереду. Санктіті, ай-яй-яй-яй, битися до кінця, ВР-ка ультанула, непогано, треба вбивати інвокера. Є демедж, треба добувати кентавра, тепер вижити на Віндрейнджер треба. Нормально. Але це за рахунок двох байбеків. ВР-ка натиснула байбек, два кора натиснула байбек, оце погано дуже, тому що наступного разу, якщо вони загинуть, це прям буде, ну, 100% кінцева зупинка. Алхімік закінчить цю гру. Так, друзі, зараз у нас проходить збір розміром 270 тисяч гривень на допомогу силам ППО. Долучайтесь за кодом чи посиланням і роби свій внесок. Маленьких донатів не буває, друзі. Так, я коли от зранку чую, прокидаюся від такого. Зранку, це і вночі. Ну і вночі, зразу, як коли. Так. Ну у мене тут позавчора там було буквально там десь у четвертій чи у п'ятій. Я слухаю, і це не телефон. І це не телефон, так. Тому допомагайте ППО, це дуже важливо. Підтримуйте, це те, що вас зберігає від потенційної небезпеки. Це дуже і дуже важливо. Тому підтримуйте. Так, а як тут Наві підтримати себе в цій грі і не програти? Ой, це важко, якщо що. По нетворцям ми бачимо в Алхіміка набагато більше, ніж ворожого кора, і ми, ну, бачимо, що може, це СКБ є. Може рапіру на верці, Віктор? Так це гарно, ну, але де йому гроші взяти на цю рапіру? Вона коштує... Колядниця! Добре. Посилання під банером на трансляції, ми допоможемо ВР-ки знайти рапіру. Ну, я не знаю, що. Ну, а що я не знаю, де тут взяти рапіру. Хотілося б, звісно, побачити останній там файт з рапірою, стрибає з дагером, вбиває. Ну, дивись, поки вони Рошана б'ють, можемо пофармити. Ми ще можемо, звісно. А що вони не хочуть фармити, вони хочуть дан на Рошана. Вони розуміють, що якщо вони віддадуть Аєгіс, то, напевно, гайки тоді. Ой-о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 й
шанс, є надія, друзі. Ось вони, Натус, Вінсери, готові вриватися. Хто піде першим? Піде першим Заєць. Поставили обсервер, поставили сентрі, сховалися за деревом. Здається, все зрозуміли, вже ліга. Станчик в буму одразу, треба вийти алхіміку, натиснув ультімейт, стампід, зачепили Верку, він її чекає з МКП, намагається вбити, швиденько прибрати, але не виходить. Верка завдає шкоди, боляче дуже всім вийшов. Не вистачає. Поки працює. Ні, там тебе ж полетів! Ні, тут не летять! Він загине зараз! Ні, встиг він ран натиснути. Фаєршторм гарний по трьох, але шкоди не вистачає. Вбивають вже, на жаль, Dragon Knight. Бум, скоріш за все, також не вийде, тому що, а як йому рятуватися? Портал, ну ніхто не дасть тобі натиснути. Тут купа... Вітя, ми знову вийшли з бази, це наша помилка. Ми не можемо виходити з бази. Не можемо. База нас... А як що? Ну, база рятує. А база потрохи зникає, дивись, її все менш-менш залишається. Ну ми там хоч на базі можемо якийсь стрибочок, ласочок. Та, ну, дочекались, бо він би прийшов за Єгісом тобі на базі. Його треба вибивати двічі, а ми бачимо, що його один раз вбити не можуть. Я здаюсь. Балон з копіом закінчився, друзі. Треба новий, треба новий. Back to reality, як то кажуть. Що він так бігає? Що він так бігає? Ну, кріпи гинуть тільки так. Мруть як мухи. Ну, тільки, ну, не... Ану! Ну, ні, будь ласка, ну ні! Ну, після байбеку! За що? І тут Андерлорд такий, та я зараз, та зараз я. Зараз. Пішов, і пайп, і грівси. А він же з шардом вже, да, на кентаврі? Просто Страйк, зараз ще один даблэдж натиснув.
Власне, Стампід вийшов, Торнадо по двох, він все ще живий, зараз знову зможе натиснути Double Edge, повернути... Не пробиваємо, Вікторе, не пробиваємо! Пробиваємо! Загинув! Кентаврюк, але є проблема, Баффет. Там за цей час впав ботом і вже топ трохи починає. Впав і впав, нічого страшного. У бази не залишається, що тримати. Хто не падає, той не піднімав яйця. Пішла атака від ДК, намагається пробити Ванжея, поки не впорався. БКБ від Алхіміка, бум страждає, бум, як же цей інча розвалює. Там від інчі більше демежу, ніж від Алхіміка. Здається, ми програли. Здається, є таке відчуття. Так, це GG, програли все-таки. Ну що ж, от такий недовгий у нас з тобою сьогодні короткий день. Мали б ще ми з тобою о 8 покоментувати, попрацювати, але... Не вийде. Не вийде. Зате завтра попрацюємо вдвічі більше. О 13-й Наві перемагають, потім грають о 16-й, знову